Золото чемпіонату Європи з танцювального спорту привезла зіркова пара Вероніка Мишко та Ерл Вільямсон в Ужгород. Уперше змагання проходило в Києві, де перемогу вибороли серед 33 пар з різних країн. Програма надскладна – 10 танців. Чемпіонів зустріли за кілька годин після приїзду. Емоції ще свіжі. Залюбки ділились враженнями. Дуже дякуємо Україну за підтримку. Ми дуже вдячні всім нашим друзям, всім нашим педагогам, тренерам та професіоналам, які працювали з нами протягом всього цього часу і готували нас до цього чемпіонату. Для нас це дуже велика честь і велика радість тепер називати себе діючими чемпіонами Європи, тому що це дійсно мрія, до якої кожен спортсмен і ціль, до якої кожен спортсмен йде все життя, працює. І ось тепер ми тут стоїмо з повним відчуттям такого задоволення, радості, що все ж таки нам вдалося це зробити. Танцюристи як 3,5 роки працюють разом, наполегливо йшли до поставленої цілі. За кожною медаллю стоїть команда з 30 спеціалістів. Це тренери з танців, фізпідготовки, дієтологи, психологи, фахівці з комунікацій, дизайнери, колористи, іміджмейкери тощо діляться секретом успіху. Тренуємось досить багато, як і в кожному спорті. Тут потрібна не тільки потрібен талант або бажання, потрібна також дуже важка праця. І, звичайно, інколи це значить, що потрібно жертвувати якимись своїми бажаннями, жертвувати відпочинком, сном або ще чимось, тому що є змагання, є певна відповідальність, є певна робота, яку потрібно зробити. І, звичайно, це складно, але в кінці, коли ти стоїш на першому місці з кубком, це дійсно дуже приємно. І всі зусилля, які ти вкладаєш в танець, всю любов, яку ти вкладаєш, вона віддається тобі в 10-кратному розмірі. Вероніка Мишко – 19-разова чемпіонка України з танцювального спорту, абсолютна чемпіонка України 2020-2021 років і вперше в історії України чемпіонка Європи з танцювального спорту. Крім того, дипломований викладач, доктор філософії за фахом, працює у танцювальному клубі і передає досвід та навчає молодь в Ужгородському інституті культури і мистецтв. Ужгородка просто приречена на успіх, адже народилась у танцювальній родині. Коли їй виповнився рік, вона навчилася трошки раніше ходити, і коли її брала на заняття, на тренування, вона завжди повторювала всі рухи. І, звичайно, вона, коли дивилась, коли інші танцюють, вона прямо не дихала. Тому, починаючи з 5 років, вона почала сама робити якісь кроки танцювальні, але вона в танцювальному залі з 1 місяця. Коли виповнився 1 місяць, я пішла працювати і разом з нею ми її пеленали в залі, годували, так що вона виросла і з танцями. Ерл Вільямсон народився у США, зростав в Австралії. Танцювальне життя провів у Данії. Каже, танець у нього в крові, адже вся сім'я танцююча. Мама, сестра, 10-разова чемпіонка світу і 3 братів. А сам почав танцювати у 4,5 роки і завжди мріяв про вершини чемпіонатів. З тих пір, як почали з Веронікою танцювати у парі, результати почали стрімко зростати вгору. За 3 роки багато нагород. З попередніми партнерками вигравав чемпіонати Америки, Австралії, Данії. А коли стали у пару з Веронікою, посіли 5-те місце на чемпіонаті світу, 4-те, потім 3-те місце чемпіонату Європи, далі 2-е і європейське золото. Тобто у нас є вся колекція від 5-го до 1-го місця. І далі в планах 1-ша сходинка на чемпіонаті світу. А крім того, ми абсолютні чемпіони України. Зіркова пара вдало поєднує не тільки кар'єру, а й особисте. Вероніка і Ерл заручені. Кажуть, важливо розділяти ці складові. І обов'язково – довіра і розуміння. Коли ти 24 години, 7 днів на тиждень, один біля одного в роботі, в житті, в дорозі, в тренуваннях, в змаганнях, і це все ще підігрівається стресом, звичайно, у пар є різні ситуації. Але мені здається, що нам дуже допомагає наш досвід. Ми знайшли дуже такий хороший баланс, де ми мотивуємо один одного, ми підігріваємо цей азарт змагань, і в той самий час ми підтримуємо один одного. І я думаю, це один з таких великих секретів до успіху.
Оце закоханість вам допомогла? Ми досить різні. Він в таких екстремальних ситуаціях або стресових ситуаціях він любить голосно говорити, співати, якось видавати енергію назовні, особливо в змаганнях, під час змагань. А я навпаки, я люблю відсторонитись від людей, і щоб від мене закрити свою маленьку капсулу і готуватись самостійно. І тому на початку було дуже складно мені справлятись з тим, що його так багато, і він такий активний, і це мене постійно вибивало. Але ми буквально через 2 місяці участі у змаганнях, ми зрозуміли, що все, що нам потрібно зробити, це просто піти в різні куточки. Якби не моя наполегливість, напевно, нашої пари і не було б. Бо коли Вероніка розійшлася зі своїм попереднім партнером, вирішив їй написати і писав до тих пір, поки не погодилася зробити проби, або подивитися, чи все ж таки ми можемо працювати в парі. І після цього вирішили, що будемо танцювати разом. Найскладніше справлятися з її неймовірною жагою виграти, але й найкраще – це саме те, що у Вероніки є неймовірне бажання виграти. Вероніка і Ерл після змагань кажуть, відпочинуть кілька днів і сідають писати план до перемоги на чемпіонаті світу і не нижче. Інакше ніяк. Залишається побажати їм успіху.